Я думаю, що тут Китай стоїть над цим конфліктом, він позиціонує себе як над цим конфліктом. Тому що я думаю, що він і не ту, і не іншу сторону приймає. Але він може бачити, наприклад, Росію і Україну як вертикальний конфлікт. Ну, дивіться, в плані того, як він бачить Росію. Росію він бачить, у нього свої певні історичні стосунки стосовно Російської Федерації і бачення цього. Це в першу чергу історичні моменти. Фактично на сьогоднішній день ми бачимо васалізацію Російської Федерації по відношенню і пряма залежність сьогодні Російської Федерації від Китаю. Китай фактично від Росії отримав все, що було потрібно. В економічному плані це дешеві енергоносії, ліс, полімітали і таке інше. Да? Це ситуація в цьому плані. Друге, в військово-промисловому оборонному комплексі фактично на сьогоднішній день Китай вже скільки, по-моєму, 2 роки співпрацює, щоб отримати у Росії систему раннього оповіщення стосовно старту міжконтинентальних балістичних ядерних ракет. Це свята святих, що було ще створено в Радянському Союзі, система ПРО. І я думаю, що вони її отримають. Далі використовування Тихоокеанського флоту Російської Федерації для забезпечення логістичних цепочок, по яких йдуть енергоносії в Китай, і йде товарний обіг між Європою і Китаєм. Тобто фактично, як васала використовує в цьому плані. То це стосовно Російської Федерації. Ну і дійсно динамічні, достатньо непогані стосунки були з Україною. І фактично ж партнерство, то у нас стратегічне партнерство з Китаєм. Ми ж повинні про це теж пам'ятати. І позиція Китаю, наприклад, 94-го року стосовно того, коли Україна віддала свій третій ядерний потенціал, була офіційна заява уряду Китайської Народної Республіки від 4 грудня 94-го року, коли Україна приєдналась до договору про нерозповсюдження ядерної зброї, і вона надала нам теж гарантії, вона про це заявила, там була спільна декларація між Україною і Китаєм, що вони надають нам гарантії безпеки в разі загрози ядерною зброєю, і там, до речі, було записано, що ніколи, ні при яких обставинах Китай не буде погрожувати і застосовувати проти України ядерну зброю. Тобто, фактично, дуже динамічно наші стосунки розвивалися з Китайською Народною Республікою. Але на сьогоднішній день, от дійсно, на початку я з вами погоджуюсь повністю, що дійсно позиція Китаю була дуже така, ну, неприйнятна. І багато експертів говорило західних, що фактично Сі Цзіньпін освятив цей геополітичний крок Путіна. Я не знаю, правда, чи це чи конспірологія, ми не були присутні. Но десь я, може, можливо, і погоджуюсь, Китай мав певну вигоду, якщо б, не дай Господі, Росія досягла своїх би свого б успіху в цій ситуації. Фактично, вона б на себе відволікла східний фланг НАТО, і тоді вже в Індо-Тихоокеанському регіоні і в регіоні Південно-Східної Азії, тоді у Китаї б трошки були розв'язані руки стосовно Тайваня і інших проблем. Можливо, така ситуація. Тому я дійсно, ну зараз дійсно Китай знаходиться над цим конфліктом. Він хоче бути як глобальний миротворець. У нього вийшло це в результаті ситуації Саудівської Аравії і Іраном. Хоча мало хто говорить, що головним тригером цієї перемір'я були Ірак і султанат Оман, а Китай вже був як вітрина до цього. І це було в противагу Сполученим Штатам, тому що Сполучені Штати трохи, це і позиція все демократичної уточню, партії. Китай, знаходячись над конфліктом, бачить конфліктуючі сторони, я маю на увазі Росію і Україну, як рівнозначних партнерів? Ну, і на сьогоднішній день мені важко про це сказати, тому що тут є тонкощі. Китай бачить, що Україна дала відпір дуже серйозний. Навколо України потужна коаліція західних колективного заходу, який допомагає реально. І він бачить реальну ситуацію навколо цього. Плюс стосунки Китаю і Європейського Союзу, Китаю і Сполучених Штатів. Ми не повинні забувати, що це найбільші ринки для Китаю, це найбільше джерело інвестицій, високих технологій. І якщо він розуміє, хоча була заява посла Китаю в Європейському Союзі, який говорив про те, що не треба ставити українське питання в відносинах між Китаєм і Європою, але ж Європа колективно, вона, це, до речі, це питання ставить на перший план. Тобто тут я думаю, що, мабуть, я не знаю, може я помиляюсь, але я думаю, що все-таки на сьогоднішній день, можливо, Китай дивиться рівнозначно, і я погоджуюсь, зараз він, можливо, використовує оту філософію східну, коли
сидиш на березі річки і чекаєш, коли пропливе труп твого ворога. І він дивиться, хто буде сильніший, і він тоді буде і підтримувати того сильнішого.